Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 11 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Трій-Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, на службу 102 в обласному центрі надійшло 57 викликів. За її словами, містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейні сварки. Вночі патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 49 випадків. 10 дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 6 хлопчиків та 4 дівчинки. З найбільшою вагою – 4 кілограми 100 грамів. Народилося двоє немовлят – хлопчик і дівчинка. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 800 грамів. Сьогодні у всіх школах Хмельницького відновлюється навчальний процес. Про це розповідає директор Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, вчора навчання відновили у 104 закладах 16 населених пунктів області. Продовжили карантин у 218 навчальних закладах у 22 населених пунктах. Зокрема, до 14 лютого призупинено навчання в Кам'янці-Подільському та районі, у Ярмолинецькому та Ізяславському районах, Чемеровецький, Ганнопільський, Крупецький та Старосинявський ОТГ. До 16 лютого в Теофіпольському районі та Старокостянтинові. Відновлено навчальний процес у 104 навчальних закладах у 16 адміністративно-територіальних одиницях. Але поряд з тим призупинений навчальний процес у 22 адміністративно-територіальних одиницях у 218 навчальних закладах. Про те, як наздоганятимуть пропущені години навчання школярі через вимушені канікули, Олег Фасоля розповів. Є різні методики шляхом ущільнення. Чимало вчителів і навчальних закладів працювали дистанційно, тобто спілкувалися з дітьми шляхом використання сучасних технологій, давали завдання, працьовували. Нагадаю, з кінця січня у школах краю призупинили освітній процес через високу захворюваність серед дітей шкільного віку на грип та гострі вірусні інфекції. Наприкінці минулого тижня у 263 школах навчання не проводилось. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. Пам'ятний знак Героям оборони України вручили Людмилі Конашенко, вдові старшого солдата кіборга Руслана Конашенка. Вручив посмертну нагороду військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Володимир Возний. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. За його словами, в кінці січня 5 років тому на Литовищі впала вежа. Тоді загинуло близько 60 українських вояків. Це такий пам'ятний знак, зроблений для того, щоб Міністерство оборони, як на згадку рідним в нашій області, ми вручаємо дружинам загиблих військовослужбовців. Тобто вручені вже були батькам, а тепер ми вручаємо дружинам. Вдова кіборга Руслана Конашенка Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт чоловік пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть в військкоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт, та каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли Литовище припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув. Нагадаю, пам'ятні знаки Героям оборони України батькам кіборгів вручили президент та міністр оборони України 20 січня в Києві. Тим, хто не зміг поїхати до столиці, знаки вручають тепер, в тому числі і дружинам загиблих.
Благодійні швидкі побачення влаштують у Хмельницькому. Усі зібрані кошти підуть на лікування Дмитра Шелудька, хлопчика з важким генетичним захворюванням – анемією Фанконі. Про це розповіла спеціаліст по роботі з молоддю комунальної установи «Молодіжний центр» Марина Шкроба. За її словами, рекомендаційний внесок для всіх учасників складає 50 гривень. Участь у розважально-молодіжній програмі можуть взяти всі, кому виповнилося 17 років. Розважальна молодіжна програма «Спіддейтінг». Цей спіддейтінг буде благодійний, всі учасники, це планується 30 учасників, будуть давати благодійний і рекомендований внесок 50 гривень, і всі виручені кошти також будуть спрямовані на підтримку здоров'я Дмитра Шелудька. Для того, щоб взяти участь у благодійному спіддейтінгу, потрібно зайти на наші сторінки в соціальних мережах, це Facebook або Instagram, та зареєструватися за посиланням. Марина Шкроба додає, учасники, які знайдуть собі пару, 14 лютого отримують подарунки в молодіжному центрі. Учасники будуть мати картки симпатій, вони будуть записувати ім'я, в них будуть бейчики, вони будуть записувати, ставити собі бали. Якщо будуть взаємні симпатії, організатори будуть переглядати ті картки, і взаємні симпатії поділяться контактами, запросять до себе на наступний день після спіддейтінгу в молодіжний центр, і ми дамо їм подарунки від наших партнерів. Замить в ефірі «Я Поділля, твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.